Черно-синий, самый сильный. Только Одесса, только вперед. Черноморье! У 23-му році Чорноморець з Києва поїхав з перемогою в травні 3-2, пам'ятаєте, як забути таке. Потім ще в серпні 3-2, і так сталося, що Динамо жодного очка не взяло в цих протистояннях. Чому б не продовжити зараз, так, буде важко. Триває переможна серія команди Олександра Шовковського, до того ж вболівальники київські повернулися на трибуни. Невеличкий прогноз від мого колеги Володимира Звєрова. Потім повернемось. Напередодні матчу зустрічаємося з коментатором гри Володимиром Звєровим. Володимир, які очікування від матчу? Ми, звичайно, потім змонтуємо і покажемо, як воно насправді було. Чесно, але, да, мені що, три варіанти різні записати. Да, Чорноморець переміг, зіграв нічу або переміг. Ну, так як це було минулого сезону, так як це було цього календарного року, Чорноморець двічі вигравав. І, в принципі, якщо говорити про матчі київського «Динамо», почну з «Динамо» цього сезону, то це часто атака команди проти оборони команди. Але багато матчів Чорноморця були видовищних, з великою кількістю забитих м'ячів. Тому я хотів би в цьому матчі побачити атакувальну агресію Чорноморця. Я хотів би Чорноморець, щоб відповідав «Динамо». Тому що від «Динамо» зараз всі очікують великої кількості забитих м'ячів. Від форвардів «Динамо», від лідерів команди, які набирають форму. Я був на матчі «Оболонь-Чорноморець», я був розчарований атакувальною грою «Чорноморця» дуже сильно, тому що не пішла гра у лідерів команди, і ті комбінації, навіть от початкові конструкції атак, ще на своїй половині поля, те, що ми бачили в осінній частині, це все не проходило. Мені цікаво, як після такого матча, що зробить Григорчук після такого матча, щоб це змінити. Часу, в принципі, мало, тому тут, мені здається, більше психологія, ніж якась тактична історія. Є серія Олександра Шовковського переможна, є матч за Болонью. Ну, багато експертів, колег-журналістів, ну ти, зокрема, не побачили від Чорноморця атакуючої агресії. І на бумазі, так, на папері, Чорноморець, ну, м'яко кажучи, не фаворит сьогоднішньої гри. Чи ось ці фактори, вони не зіграють злого жарту з тими, хто прогнозує? Так, Чорноморець не фаворит. Звичайно, що Чорноморець не фаворит, але
скільки матчів, яких Чорноморець був фаворитом у цьому сезоні, були не виграні. Тому іноді це плюс. Я скажу, Оболонь була фаворитом в матчі з Чорноморцем, на мій погляд. Але давай так. З позиції останніх матчів з Динамо і двох перемог, ну що, там були одесити фаворити, мені без проблем. Позиція не фаворита, це без проблем для чорноморців. Ще одне питання – фактор вболівальників. Легітимних, легальних вболівальників. Їх буде більше, ніж було в минулому сезоні, коли там є квота, є запрошення особи, а зараз люди там купляли квитки, вони там зроблять галас, зроблять шум, як то кажуть. Це такий істотний плюс для «Динамо» може бути? Ось був на матчі в Житомирі, якраз перед переддень матчу «Динамо-Чорноморець», і я скажу, що це тиск. Це тиск, причому тиск на конкретних футболістів з трибун. Звучать конкретні прізвища, не просто там було Полісся, а звучать конкретні прізвища. Футболістів як своєї команди, так і точково чужих футболістів поливають з трибун. Це правильний тиск, тому що футболісти, от, наприклад, команда господарів, яка програла, дуже болісно програла на останній хвилині, вони підійшли до своїх вболівальників з кислими обличчями, і видно було, що вони вибачаються. І для команди господарів, в даному випадку «Динамо», це солідний тиск. Я сподіваюся, що в Одесі дозволять прийти вболівальникам, тому що та кількість людей, які були на трибунах в осінній частині сезону, там по квоті, я так розумію, вони все одно вболівали по-особливому. І я пам'ятаю, як вболівали за своїх, я пам'ятаю після матчу «Чорноморець Зоря», як вболівали проти конкретного футболіста «Зорі» одного, не буду називати прізвища. Це додає, і я тільки радий цьому. Як воно відбудеться? Далі в щоденнику дякую, Володимире. Да, гарних матчів, побачимося в Одесі. Продовжуємо. Цікавий состав від Романа Крикарчука, Зігіба Дібанга на позиції правого захисника, правий нападник Богдан Бочок, і травмованого Йона Шпорна замінює, і в основі виходить Артура Вагімян. Буде цікаво. Перший удар в площину від чорноморця Олександр Васильєв. Пам'ятаєте, проти Оболоні довго довелося чекати перший удар в площину і результативний. А де перший удар, там і другий. Самсон Єде перевірив на міцність Жоробущина. Цікаво у нас.
Насут Андрій Штогрін мав відкривати рахунок після подачі Ореста Кузика, але Олександр Каравай в останній момент ногою змахнув м'яч з голови Андрія. Щось взагалі дивне трапилось на 37-й хвилині. Я не розумію, як цей м'яч залетів в ворота чорноморця за рівної гри. Ну, всі, хто слідкують за грою, це бачили. І сказати, що це дуже прикро, це нічого не сказати. 0-1. Поки що програємо. Якось так і дограли команди перший тайм. Не зовсім логічний рахунок. 1-0 на користь Динамо. Я ніяк не можу зрозуміти, як це сталося взагалі. Але програємо, але є ще 45 хвилин. Середина другого тайму, Самсон Єде створює сам собі момент і не забиває. Мало б бути у нас уже 1-1. Але 0-1 поки що програє Чорноморець. Моменти є, створюємо, не забуваємо. Подвійна заміна у Романа Григорчука замість Олександра Васильєва і Самсона Єде, який відверто наївся. Закомас і Палібо, наші новачки. Побачимо, є ще час. Трохи більше 15 хвилин. На останні 5 хвилин у нас виходить Артем Посішнюк. Артем дебютує у прем'єр-лізі, замінює Ореста Кузика. Ну, такий відповідальний момент. Успіхів Артема. По другому тайму давайте відзначимо Данила Варакуту. Все ж таки не поплив Даня. Впевнений другий тайм від першого номера Чорноморця. Браво, браво. Програємо на Динамо. 0-1. Мінімальна поразка. Переможна серія команди Олександра Шевковського триває. Ми повертаємось до Одеси. На нас чекають там два важливі відповідальні матчі проти Орскли і Вереса.
трошки розчарований, тому що ми так і не дуже гарно сьогодні грали. Дуже шкода, що такий результат.